Параграф 29. Наша Земля оточена повітрям, що огортає її суцільною оболонкою. Завдяки силі земного тяжіння повітря не відлітає в космічний простір, а утримується біля поверхні Землі. З усіх планет сонячної системи лише Земля має повітряну оболонку, яку називають атмосферою. Склад повітря. Як показано на малюнку 103 у повітрі найбільше азоту. Його використовують на добування нових речовин. Друге місце за у повітрі належить кисню, це газ без кольору і запаху. Наявність кисню в повітрі дуже важлива умова для процесів дихання, горіння і гниття. Кисень використовують для спалювання речовин з метою одержання світла та тепла, на добування інших речовин. У повітрі є ще вуглекислий газ. Він утворюється внаслідок гниття, горіння, його видихають живі істоти. Щодо наявності води у складі повітря, ти переконаєшся самостійно, виконавши вдома завдання сторінки природодослідника. Властивості повітря. Повітря не має запаху, смаку кольору. Тобто його неможливо побачити, зате можна відчути, наприклад. З подихом вітру. Виснування повітря можна переконатися на дослідах. Дослід перший: спробуй стиснути з боків щільно закриту пластмасову порожню пляшку так, щоб її боки доторкнулися. У тебе нічого не вийде. Це тому, що пляшка лише, здається порожньою, а насправді вона заповнена повітрям, яке завадило стисненню пляшки. Спробуй зробити те саме з відкритою пляшкою. Що відбулося? Поясни. Повітря дуже легке, тому наповнені ним кульки не падають додолу камінцем, а плавно кружляють, опускаючись на землю. Наповнені ним арітівні кола жилети ніколи не тонуть, повітря погано розчиняється у воді. Ці фізичні властивості повітря можна продемонструвати за допомогою досліду. Дослід другий: у прозору посудину зануримо півлітрову пластмасову пляшку. Вода стрімка заходитиме в пляшку, а похерці повітря виходитимуть з неї. Розчинність повітря у воді збільшується під час охолодження і зменшується під час нагрівання. У цьому можна переконатися на досліді. Дослід третій: візьмемо стакан холодної, водопровідної або колодізної води і поставимо його на деякий час у кімнаті. Бажано виміряти температуру води і повітря, аби пересвідчитися, що температура повітря вища, ніж води. Пройде небагато часу, і на внутрішніх стінках стакану почнуть з'являтися похирці повітря, це тому, що вода теплішає, а розчинність повітря зменшується. Повітря поганий провідник тепла. Переконатися в такій властивості повітря можна за допомогою досліду. Візьмемо дві скляні, банки мізкістю. Пів літри. Одну поставимо на залізну суцільну підставку, другу підвісимо до лабораторного штатива, як показано на малюнку 105-му. Обидві банки одночасно наповнимо гарячою водою однакової температури. Через 15-20 хвилин поміряємо температуру води в обох банках. У другій банці вода менше вихолола. Важливою хімічною властивістю повітря є здатність підтримувати горіння. Вона зумовлена наявністю в ньому кисню. Повітря весь час переміщується, рухається. Переміщення повітряних мас зумовлює появу вітру. Часом дме приємний легенький вітерець, а іноді бувають урагани, коли швидкість вітру сягає 150 км за годину. Значення повітря. Щоб добувати метали, отримувати електроенергію на теплових електростанціях, приводити в рух автомобілі тощо необхідне повітря. Велике значення має і така властивість повітря, як здатність погано проводити тепло. Саме тому у вікнах роблять подвійні, а в сучасних навіть потрійні шибки, проміжки, між якими заповнені повітрям. На землі різниця між денною і нічною температурами набагато менша, ніж на інших планетах, Це тому, що сильним коливанням денної та нічної температури перешкоджає повітря. А від чого ще захищає повітряна оболонка Землю? У сонячній системі небесні тіла постійно рухаються, трапляється, що деякі малі небесні тіла наближаються до Землі. Однак більшість з них згорає в її повітряній оболонці, не долітаючи до поверхні землі. Пригадай, метеорні дощі зорепади, вітрильні човни рухаються завдяки повітрю, а точніше, завдяки його переміщенню, яке називають вітром. Парашути плавно спускаються на землю також завдяки повітрю. Люди здавна навчилися використовувати силу вітру. Ми вже розглядали значення повітря для поширення звуку. У безповітряному просторі він не поширюється. І найголовніше, без повітря було б неможливим життя на землі, ним дихають живі істоти. Тож недарма кажуть потрібний, як повітря. За добу людина споживає близько 700 грам кисню, що входить до складу повітря. Уміст кисню в атмосфері залишається відносно сталим завдяки зеленим рослинам. Підсумки Повітря природна суміш газуватих речовин, серед яких найбільше і кисню. Повітря безбарне, легке, мало розчинне у воді, без запаху погано проводить тепло. Земля має повітряну оболонку, яку називають атмосферою. Повітряна оболонка Землі надійний захист планети від перегрівання та надмірного охолодження.